З 1 січня нового року державні соцвиплати для ряду категорій населення не будуть продовжені автоматично. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Раніше через режим воєнного стану дія цих виплат була продовжена до 31 грудня 2022 року. Малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, особи, які отримують допомогу непрацездатній особі, яка досягла пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Для поновлення виплат людям, які відносяться до цих категорій, потрібно буде звернутися у січні до місцевих органів соцзахисту. Водночас дія постанови Кабміну не поширюється на сім'ї, що проживають у громадах, на території яких ведуться активні бойові дії. Перелік таких громад публікує Міністерство реінтеграції. В Чернігівській області їх наразі налічується 4. Це наше прикордоння, це Сновська громада, Городнянська, Новгород-Сіверська і Семенівська. Тобто по тих громадах буде подовжено всі види державних соціальних допомог. Більшість видів державної соціальної допомоги оформлюється терміном на 6 місяців, включно з тим місяцем, в якому подана заява, незалежно від числа. Зазвичай подається заява, подається декларація, інформацію про доходи сімей ми отримуємо самостійно, тобто довідки про доходи збирати не потрібно. Загалом у Чернігові різні види державної допомоги отримують близько 15 тисяч сімей, в тому числі 4 тисячі внутрішньопереміщених осіб, 710 матерів-одиначок та 1600 малозабезпечених сімей.